У дворі багатоповерхівки на вулиці Семена Палія 36-річний чоловік вбив свого приятеля через пляшку газованого напою. Побачивши, що потерпілий пригостив невідомого чоловіка, зловмисник побив товариша, а потім завів за будинок і добив каменем. Поліцейські викрили правопорушника неподалік від місця скоєного злочину. Мешканець Миколаївської області зі слідами крові на одязі спав біля будинку. Кулаками, ногами бить. Він упав, все, він був весь в крові, там, не знаю. А вже потом уже я его добил камень. Три раза ударил и все. Скорую ты вызвал? Нет. А куда ты пошел? Под дерево спать. Злочинець розлютився на товариша, бо той, маючи свою пляшку води, поділився з незнайомцем його напоєм. Закривавлене тіло вбитого знайшов місцевий житель, який звернувся до поліції. Його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Затримано вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального злочину за частиною 1 статті 115. Слідчі дії тривають. За попереднім висновком експертів, причиною смерті потерпілого, уродженця Миколаївщини 64-го року народження, стали несумісні з життям тілесні ушкодження. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.